наука фізика, це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухає. Це Тесла, Фермі, генштейн, Ландау, Ісак, Ньютон, Дослідників, чимало. Це так, цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе фізика, класно сто процентів. Шановні телеглядачі, ми продовжуємо цикл наших відеоуроків. Безпосередньо сьогодні ми з вами поспілкуємося по розв'язуванню задач на ті теми, що були вивчені на попередніх відеолекціях. Практикум розв'язування задач світлові кванти. Тема сьогоднішнього уроку. Розділ квантова фізика. Шановні телеглядачі, уявімо себе. Минулий рік основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання і нам зустрічається питання. За допомогою створеної Бором моделі атома пояснено А існування ізотопів, б походження лінійчастих спектрів, В. Періодичну систему хімічних елементів Г. Явище радіоактивності. Увага! Правильна відповідь. За допомогою створеної бором моделі атома пояснено походження лінійчастих спектрів. Саме цьому було присвячено наша другий урок, в якому ми розглядали лінійчастий, суцільний спектр, смугастий спектр. І яким е, станом речовини вони притаманні. Почнемо розв'язувати задачі. Перша наша задача яка енергія та імпульс фотонів інфрачервоного випромінювання частотою 30 ТГц. Що ж нас відомо? В нас відомо, що це інфрачервоне випромінювання. Тобто це те випромінювання, яке лежить за межами видимого світла. Ми це інфрачервоне випромінювання можемо побачити тільки за допомогою спеціальних приладів. Наприклад, це прилади нічного бачення. Якщо ви зацікавились цим матеріалом, така науково-популярна інформація є в мережі інтернет, ви можете з нею познайомитися. А в нашій задачі відомо, що це у нас частота 30 ТГц. Десяткова приставка, яка не так часто використовується на уроках фізики, але, зокрема, на уроках інформатики, вона стала вже звичайною. Інформатики теж починали з кілобайт, потім з'явилися мегабайти, мегабіти. Стандартом вже звучить гіга, 10 в 9-му байт. При тому використовуються саме ті приставки десяткові, що є фізиці виробниками. Десяткові, тобто гігабайт, це 10 у 9. -му. Сучасні накопичувачі вже досягнули терабайт. Тера – це 10 у 12. -му. Наступна десяткова приставка. Відповідно, ми можемо написати, що це 3 на 10 у 13 степені Герц. Чому ж у нас 13-й степень? Тому що тут 30, і ми перенесли кому на один знак ліворуч. Нас запитують, чому дорівнює енергія та імпульс фотона? Здавалося б, мало що відомо. Але нам все для розв'язання цієї задачі відомо. Тут є два підпитання. Аналогічні завдання ви зустрінете і під час зовнішнього незалежного оцінювання, коли треба дати відповідь не на одне питання, а на два. Тому у нас і в тій частині, що ми запитуємо вас, що ми шукаємо, розміщено дві фізичні величини енергія та імпульс. Перша величина енергія. Довиток стала планка на частоту. Можемо одразу розв'язати першу частину задачі. Потім перейти лише до другої. Не обов'язково одразу вивести дві формули. Оскільки це незалежні між собою питання. Енергія дорівнює. Стала планка 6,62 на 10 у мінус 34 степені. І помножити на частоту 3 на 10 13. Знову ж таки, ми можемо скористатися або калькулятором, що в нас є на наших гаджетах, можемо помножити це в стовпчик, можемо скористатися аналоговим калькулятором, можемо скористатися цифровим калькулятором, чим завгодно. Головне провести розрахунок. Навіть звичайним калькулятором, який не може оперувати за числами в стандартному вигляді. Тоді нам просто потрібно помножити, виконати дії в даному випадку множення між тими цифрами, що в нас стоять біля 10 в якомусь степені. В даному випадку це 6,62. Помножити на 3, Отримуємо ми значення 19,86. Це проміжний розрахунок. Далі ми робимо дії зі степенями числа 10. 10 мінус 34 на 10 у 13 степені. Це буде 10 у 21. І переводимо в стандартний вигляд числа, зробивши відповідне, наприклад, округлення до. 2. 2 на 10 у мінус 20 степені. Одиницею вимірювання енергії в нас є джоуль. Це та енергія, яка переноситься однією частинкою, одним фотоном. Як же знайти імпульс? Для імпульсу те, що у нас є. Готова формула, ми можемо нею скористатися. Імпульс це відношення сталої планка до довжини хвилі. Або це добуток сталої планка на частоту світла, поділити на швидкість світла. Оскільки в нас мова йде в цій задачі про частоту, то ми скористаємося цією формулою в такому вигляді. Звідки взялася ця формула, ми можемо вивести. А можемо переглянути попередній урок і переконатися, дізнатися, чому саме такою вона є. Проведемо відповідний розрахунок. Імпульс дорівнює. Стала планка 6,62 на 10 у мінус 34. Помножити на частоту 3 на 10 13 Та поділити. На швидкість світла. 3 на 10 у восьмому. Якщо уважно подивитися на цей вираз, ми також переконаємося в тому, що вдаватися навіть до послаг звичайного калькулятору сенсу немає. Оскільки трійка в чистельнику і трійка в знаменнику ми можемо їх скоротити. А далі у нас буде 6,62 відповідь, бо біля інших десяток у нас стоїть основа лише одиничка. А далі виконуємо дію зі степенями, яку можна виконати в умі. Мінус 34 плюс 13 це буде мінус 21. І поділити, якщо на степені, у нас також діє віднімання. Мінус 21 мінус 8 це буде мінус 29 степень. І одиниця фізичної величини. Кілограм помножити на метр на секунду. Перевіримо одиницю фізичної величини. Для цього нам формулу треба підставити відповідні. Е не числові значення, а одиниці. Про те, що я підставляю одиниці, вказує те, що позначення цієї фізичної величини імпульсу ми взяли у квадратні дужки. В чисельнику. Одиницею сталої планки є джоуль помножити на секунду. Одиницею частоти є герц, одиницею швидкості в нас є метр за секунду. Зробимо відповідні перетворення. Нагадую, що герц. Це одиниця поділена на секунду, тому в нас залишається джоуль поділити. Оцей потрійний дріб ми перетворюємо в звичайний дріб шляхом. Або перетворення цього дробу, тобто ми метр на секунду, можемо. Дію ділення, замінити дією множення на обернений вираз. Тобто ми отримуємо джоуль, помножити на секунду, поділити на метр. Залишилося нам перетворити джоуль в основні одиниці системи Сі і отримати те значення, що нас цікавить. Здавалося б, як це зробити. Ми вже і не пам'ятаємо, як той джоуль вводився. Але ж ми, напевне, пам'ятаємо формулу кінетичної енергії. Нагадаю її. Енергія кінетична дорівнює добутку маси на швидкість в квадраті поділити на 2. А саме енергія буде в джоулях. Проаналізувавши цю. Формулу, яку ми пам'ятаємо, ми можемо записати, що один маса основна одиниця системи Сі кілограм, помножити на швидкість основні одиниці системи Сі метр на секунду до, ще й до квадрату. Ось, навіть не пам'ятаючи, що таке один джоуль, але пам'ятаючи формулу, якою ми неодноразово користувалися в механіці, ми можемо знайти. Співвідношення між цими одиницями. Тепер замість джоуля ми підставляємо вираз, який його замінює. Кілограм помножити на метр на секунду цей вираз в квадраті. І фактично на обернений вираз. Виконавши відповідні дії, ми отримуємо ту одиницю, яку ми і зазначили в дошках. Продовжимо. Наступна задача. Імпульс, який переносить монохроматичний почок фотонів, а це той почок фотонів, в якому притаманна лише одна частота. Через площадку 2 см квадратник за півхвилини рівний 3 на 10 у мінус 9 кілограм на метр на секунду. Знайдіть енергію, що падає на одиницю площі за одиницю часу. Запишемо умову задачі. В нас відомо площа 2 см квадратні, і одразу згадаємо, що ж таке сантиметр квадратні, квадратні одиниці, як їх перевести до основних одиниць, а основною одиницею площі. У нас є метри. 2 сантиметри квадратні. Нам відомо, що приставка Санти означає 10 у мінус другому. Але в даному випадку ця приставка у нас у нас входить у квадраті. Отже, 10 у мінус другому нам потрібно піднести до квадрату. І 2 сантиметри квадратних це буде 2. На 10 у мінус четвертому, а не 10 у мінус другому, як часто помиляються учні. Не робіть такі помилки, чужі помилки для того, щоб ви на них навчилися, а не повторили. Хоча власний досвід ніхто не відміняє: півхвилини. Ціла хвилина це 60 секунд. Півхвилини 30 секунд. Це в нас мова йде про час. Так і запишемо. 30 секунд. Імпульс. Притому мова йде не про імпульс фотона одної частинки, а імпульс, який переносить пучок фотонів. Тобто десятки мільйонів мільярдів цих частинок. Імпульс 3 на 10. У мінус дев'ятому степені кілограм помножити на метр поділити на секунду. Знайдіть енергію, що падає на одиницю площі. Отже, у нас мова йде про одиницю площі. І у нас йде мова про одиницю. Площа у нас відомо, це одиниця. Одиниця площі, коли йде мова, то мова йде. Про один метр квадратний. Один метр квадратний. За одиницю часу. Час у нас одна секунда. Дізнатися нам потрібно енергію. Що нам для цього потрібно? Ключова формула всіх задач на світлові кванти це що енергія дорівнює добути сталої планка на частоту. В даному випадку в нас в умові задачі частота невідома. Проте в нас е відома, відомий імпульс. Але імпульс не одного фотона, а пучка фотонів. Імпульс пучка фотонів це буде імпульс одного фотона. І помножити на кількість фотонів. Відповідно, і енергія загальна, яка переноситься, буде дорівнювати ню на кількість фотонів. Незважаючи на те, що в даному випадку в чисельнику у нас послідовність множників відмінна. Ми можемо розрахувати, чому дорівнює імпульс і як він пов'язаний з енергією почка фотонів. Тому що від перестановки множників у нас добуток не змінюється. Це загальновідоме математичне правило ще з основної школи. Відповідно, імпульс у нас дорівнює енергія загальна не одного фотона, а почка. Поділити на, площ, на швидкість світла. І нас цікавить не просто, яка енергія цього пучка, а нас цікавить, яка енергія потрапляє на одиницю площі. Тобто, це у нас на 2 см в квадраті розрахунок. А нас питають на одиницю площі тобто той результат. Перенесення енергії, що в нас є, нам ще треба е, згадати, що на одиницю площі це буде більша величина. Тобто реальним пучок у нас може бути маленьким квадратиком. Нас не питають, яку енергію він переносить на цей квадратик. Нас питають, яку б енергію він переносив би, якби мова йшла про одиницю площі. Тобто не про ці 2 сантиметри квадратні, а про метр квадратний, то відповідно нам те значення енергії, що ми дізнаємося для цієї величини, потрібно буде врахувати, що у нас площа інша. Тобто відношення загальної площі, до речі, от бачите, в умові задачі я зробив невдале позначення. В якому плані невдале позначення? І ця це, це площа. Але для того, щоб їх відрізняти, нам потрібно було проставити індекс. Наприклад, та площа, про яку йде мова, що її потрібно порахувати, позначити з індексом 0. Та сама справа з часом. Додамо індекс 0. Відповідно, коефіцієнт, на який нам потрібно буде помножити в плані площі, це відношення площі що в нас S0. Тобто, на яку розрахунок йде до площі того квадратика. В стільки разів буде більший потік. Те ж саме з часом. У нас імпульс відомий за 30 секунд, а нас цікавить за 1 секунду. То в нас ще з'явиться один множник. На який результат ми маємо домножити: Т0В на Т. Тобто не за 30 секунд, а лише за 1 секунду. Виражаємо відповідні алгебраїчні перетворення. Енергія дорівнює імпульс на швидкість. І на оці коефіцієнти, які безпосередньо формул ми не виводили, але підставили. Ведемо розрахунок за допомогою калькулятора. Провівши розрахунок за допомогою калькулятора, ми отримуємо значення енергії. Що переноситься на одиницю площі за одиницю часу 150 джоуль. Оскільки ми не показували одиниці фізичних величин, то джоулі ми в дужки не беремо. Таким чином, ми з вами навчилися розв'язувати кількісні задачі. Але окрім кількісних, в курсі фізики є якісні задачі. Тобто, ваше вміння пояснювати явище. Ми числової розрахунки провели, знаємо характеристики цих явищ, які ми можемо використати. А як же ми можемо якісно відповісти на ці питання? Тобто пояснити явище. Наприклад, чому проводячи спектральний аналіз, досліджувану речовину вміщують в полум'я пальника або електричну дугу? А ми вже неодноразово казали, що в нас мова йде про атомарний стан речовини. Тому нам треба цю речовину перетворити на атоми. Який спектр випромінювання лампи розжарювання? Лампа розжарювання це метал. Тобто це тверде тіло. Отже, в нас неперервний спектр випромінювання. Ось я пролунав дзвоник. Сподіваюсь, наше заняття було вам корисним. Домашнє завдання, як зазвичай, ви дізнаєтесь під сьогоднішнім відео на Ютубі. Це задачі. Їх треба розв'язувати. Не боятись. Записав умову. Ти знаєш, що це вже квантова фізика. Формули в нас зустрічаються одні й ті самі. тільки не забуваємо, що не боятися робити алгебраїчні перетворення. Якщо це фізична стала, знайти її в довіднику. Бажаю успіхів! До наступних зустрічі в ефірі.